Ба, давай музику вимкнемо, воно страшенно нуд. Кіра, нам тільки музики бракувало. Це скільки тобі зараз років вже? Майже 17. А живу сама. Ти знову мою помаду взяла? Я не брала. Я ж бачу. Та я не брала, клянусь. Я скоро буду зніматися в кіно. Яке зараз кіно? Одна назва залишилася. У мене все прекрасно. Ти мене любиш? Де тато? Що так маленька? Ти ж доросла. До себе. Швидко. Вибачте, а не скажете, що тут можна купити? На час, одненька. Та ставте мене. Ой, зараз всі втомлюються, якийсь час пішов. Такий неспокійний. Ну ти знаєш, що таке кохання, а? Але носиками, поцілувались, ну?